Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Леонід Данільчик. Збірка оповідань «Примари південного сонця». Оповідання «Тричі Сара. Саламандра». Підлога сколихнулась. Коліна плавно спружинили. Сара поступилась та відновила рівновагу. Підняла перед собою пістолет. Ахтем важко, протяжно вдихнув повітря. Сидів навпроти, опершись спиною на стіну. Із зусиллям підняв голову. Зазирнув в акуратне, кругле провалля пістолетного ствола. Глитнув. Палець Сари зісковзнув на гачок. Суглоб фаланги зблід. Метал піддався, і важіль смерті почав свій неквапний рух. Понад місяць тривала війна. Сирий під'їзд, як завжди, понуро зустрів Сару. Вона озирнулась на мерзлякуватий одеський вечір. Випхалась на свій поверх і прокралась у затишок квартири. Темряву вечору бентежила смужка світла під дверима малої кімнати. Виказувала присутність брата. Кинула сумку, повагалась та штовхнула двері. Спав обличчям в подушку. Поворушила за плече і сумно усміхнулась. Брат натужно промечав та повернув заслинене обличчя. Сара замружилась, прогнала від себе напасть важких думок і пихнула ногою його рюкзак. Перекинувся. На підлогу висипалась зграйка червоних дисків. Взяла пластмаску, піднесла і випустила з рук. Ноги оніміли. Сара опустилася на край ліжка. Маячок! Навідний маячок! Гахнула з розмаху брата ліктем. Прогнувся, пововтузився із цмаканням і знову провалився у наркотичні марення. Сара втопила обличчя в долонях. Простогнала і задерла його до стелі. Не знайшла там неба і роззирнулась у пошуках поради на байдужих стінах. Почала обшук. Перевернула все в квартирі, але маячків більше не знайшла. Згребла наявні. Зирнула на годинник. До початку комендантської години залишилась крихта часу. Подумала, що ніч не найкращий час розводити на вулиці багаття. Спалить на світанку. Закусила губу, пнула п'ятою непритомну тушу брата і пішла плутатись безсонням у простирадлах. За спиною гупнули двері. Сара покинула тир військово-морського інституту. Покривилась на брудну сльоту та рушила по сходам. «Чекай, де йдеш?» Сніжана захопила лікоть Сари та поморщилась. «Тю, що за... Фу!» Сара рефлекторно понюхала комір своєї куртки. «Ай!» Спробувала вивільнити руку. «Під димок попала». «Ага, так і попала». Погляд Сніжани ковзнув по березневим калюжам і прилип до темних кругів під очима Сари. «Слухай сюди, лучший снайпер взводу. З обойми 3 в молоко, ні одної десятки, все в разнобой, кучності 0. Що за діла, Сара?» «Що-то не задалось». Сара озирнулась на тир. «Не мій день». «Так і да, не задалось. І тхнеш паленою пластмасою». «Що ти хочеш, Фіфа? Мені пора». «Ша, потопали, стрес розмочим. Твоя рожа коньяку просить». Сара висунула язик і помахала головою. «Я його в басейні розмочу. Планове тренування». «Слухай сюди. 3 км бутер, бітер, флюєм. Батерфляєм. Кожен день то страшно шкодно для морди лиця. Тебе поморщить. Короче, давай». Сніжана навалилась на руку Сари і потягнула її вбік. Сара гикнула і підняла брову.
Спробувала краще вмоститись на табуреті, вперлась спиною в підвіконня, примружилась одним оком на повну стопку коньяку. «Штормить?» – відгукнула Сніжана та сіла на підлогу. «Щоб не, то да». Сара перебралась поруч подруги і акуратно зняла келишок зі столу. Відпила. «Шо?» Сніжана поклала важкий, мутний погляд на приятельку. «Та бля, Сеня!» «І шо, опять?» «Та все те саме, даже не прикращав. Так, потроху попустився». Сара важко зітхнула. «Борг, лаве, наркота?» Стакан потанцював у пальцях Сари, коричнева рідина закрутилась у вихор і виплеснулась у закинуту горлянку. «Маяки!» – сказала в стелю. Сніжана стягнула брови на перенісся, силилась зрозуміти. Сара продовжувала дивитись догори і пояснила. «Маяки наведення ракет! Цілий рюкзак!» «Та ти шо?» Сара похилилась вперед, почала бавитись стаканом на підлозі. «Попандос!» «Ти з ним говорила?» «Куди там? В ауті!» Сара розтерла босими п'ятами калюшку поту під ногами. Оглянула спортивний зал, поправила кімоно і знову занадилась місити грушу. Тренер окликнув її та вказав на Сніжану. Стали одна проти одної. Сніжана виставила лапи під удари. Гуп, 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 гуп. Пішла ритмічна робота. «Що там, Сеня?» – спитала Сніжана, зміщуючись та міняючи положення лап в просторі. «Що морський окунь?» – видихнула Сара. «Гуп, гуп, гуп, гуп». «Нічого не знаю, нічого не ведаю. Тобі, дурі, померещилось», – процитувала слова брата і провернулась сайд-степом. Лапа смикнулась та лупнула Сару по голові. «Табло прикривай!» Сара скупчилась і продовжила роботу. «Але з хати не вилазить, конспіратор сраний, має блідний вид». Сніжана сховала одну лапу за спину, і Сара видала коротку серію прямих ударів в ту, що залишилась. Розігнулась та на мить опустила руки. Захована лапа вихопилась і гепнула Сару по вуху. «Не світи таблом!» Сніжана усміхнулась феєричному салюту бризок поту. «Ти мені сьогодні треба!» «Гуп, гуп, гуп, гуп!» «Парне рандеву!» «Що?» Сара ухилилась від чергового ляпасу і пробила серію. «То!» Сніжана сплеснула лапами, ознаменувавши закінчення вправи. Пригледілась до приятельки. «Губу я тобі прим'яла! Хай знають, що ми не фіфи!» Спортивні сумки плюхнулись обабіч столика. Ахтем піднявся і навис своїм зростом над дівчатами. Сара задерла голову. «Так і сядь, а то нам шиї поламаються!» Сніжана вмостилась та потягла до себе блюдце з початим морозивом. Ахтем провів прощальним поглядом свій десерт. Промовчав. «Я дико вибачаюсь, а їх там таки 2 в однім пальто?» – уточнила Сара. «В нас по регламенту парне рандеву». Сніжана з претензією до Ахтема постукала ложечкою по краю блюдця. Розкосі кримські очі блиснули, і чоловік всівся та усміхнувся. «Особисто моє рандеву», – оглянув дівчат. «Парне!» Сара хмикнула, зирнула на Сніжану і влипла темним поглядом в Ахтема. «Ясно! Знайшла гембільний свій тухіс. Ти хто?» «Ахтем. Екзотика!» Сара косо подивилася на Сніжану. Приятелька зосереджено топтала викрадене морозиво, відірвалась. «Що? Ай! Сара, ти же знаєш, я тріпло. То мій куратор. Я йому про маячки проболталась». «Куратор?»
Обличчя Сари сіпнулось. Вузькі губи Ахтема, не сколихуючи повітря, вимовили: «Контррозвідка!» Сара щитала невербальний сигнал та поклала на стіл руки долонями догори. «Арешт? Пакуй!» Сніжана закашлялась, бризки морозива рясно заляпали стіл. «Шо? Тю! Тю! Не ділай мені нерви, фіфа!» Втерлась, облизала ложку і стукнула себе по чолу. «То вербовка, Сара!» Вивела пальцем на столі вологий смайлик з косими рисочками замість крапочок очей. Примружилась та порівняла портрет з моделлю. Скривилась і невдоволено похитала головою. Сара поводила очима між рисунком та обличчям Ахтема. Зробила невизначений жест, схожий на викручування лампочки, що значило більш-менш схвальну оцінку витвору. Затримала погляд на Ахтемі. Відчув, як фізично до обличчя прилипає темрява її очей. Кивнув на німе питання. Сара зморщила чоло. «Шо, во так? Без паспорта?» Хмикнув. «А що з тим, що я там спалила?» Сніжана зітхнула, глянула на Ахтема, він повільно, ствердно кліпнув. Пояснила. «Твій Сеня – то страшний комбінатор. В пиль не падає. Ти йому весь бізнес наламала». Сніжана відсунула пусте блюдце та відхилилась на спинку стільця. «Сеня заключає зділку з окупантськими диверсантами. Бере лаве і маячки. Маячки за лаве заганяє босоті. На розказі, що з приходом окупанти їм потом крупно заплатять. І, проходя мімо, зазирає на рюмку кофе в СБУ, де міняє свою картотеку врагов народа на грамоту і вексель». Сара поклала лікті на стіл і підняла обличчя до стелі. Не знайшла там неба і втопила його у долонях. Визирнула крізь пальці. «І що?» «Слухай сюди!» Сніжана витерла руки серветкою. «За такі манси Сеню скоро грохнуть. Ніякі маньоври не поможуть. Його прятати треба». «В дурку?» «Ми можемо помістити Семена в спецсанаторій», – почав Ахтем. «В дурку!» – обірвала його Сара. Сніжана зітхнула. «Сара, ну, ти ж не можеш все життя за ним, ну, Сара!» Розвернулась до приятельки і поклала руку на спинку її стільця. «Там, може, вилічиться, пристойним чоловіком стане». Сара витягла губи в трубочку, несвідомо зацокала язиком. Врешті буркнула. Може, глянула на Ахтема. «Ну, що там, як там?» «Як це виглядатиме?» – розтлумачила Сніжана. «Що?» – не зрозумів Ахтем. «Вербовка!» Ахтем знизав плечима. 2 місяці підготовки і на завдання. Сара відвела погляд вбік. «Сеня, він, буде в цупких руках? Під жорстким контролем?» Повернула очі до Ахтема. Він ствердно кліпнув. Сара піднялась. «Ти кудой, фіфа?» – обурилась Сніжана. «За паспортом! Нема сил відмовити такому красенню!» І підморгнула Ахтему. Підлога сколихнулась. Коліна плавно спружинили. Сара поступилась та відновила рівновагу. Підняла перед собою пістолет. Ахтем важко, протяжно вдихнув повітря. Сидів навпроти, у кутку каюти, опершись спиною на стіну. Численні травми скували його рухи. І зусиллям підняв голову. Зазирнув акуратне, кругле провалля пістолетного ствола. Глитнув. В двері каюти гупнуло. Засмикалась клямка. Ахтем не кліпнув. Сара не озирнулась. Її палець зісковзнув на гачок. Суглоб фаланги зблід. Метал піддався, і важіль смерті почав свій неквапний рух. Почулись ритмічні металеві удари.
Зовні збивали замок. Брязнуло. В каюту прокралась смужка холодної морської свіжості. Ахтем ствердно кліпнув. Сара примружила очі, дотиснула гачок. Вибухнуло. Каюту струсило. Корабель накренився. Значить, Сніжана жива, добралась до детонатора. Ворожий крейсер підірвано. Група виконала завдання. Звук пострілу втонув у шумі розриву. Сара влетіла в стіну, впала і перекинулась на спину та націлила зброю на вихід. Клямка безвольно провисла, дзенькнула та відпустила двері. Вони прочинились та загойдались, розганяючи солоне повітря по каюті. Сара вклала ствол в рот, приготувалась вистрелити. Наказ в полон живими не здаватись. З палуби на підлогу каюти прокралась багряна змійка крові. Орки не з'являлись. В густому повітрі потягнулись довгі секунди. Двері вгамувались. Сара знайшла очима обличчя Ахтема. Живий. Криво усміхався, упершись скронею в підлогу. Повалений набік, не міг самотужки піднятись. На обличчі відбивався біль переламаних ребер. В стіні, де раніше впирався потилицею, зяяв отвір. Не влучила. Сара витягла зброю з рота і порачкувала до дверей. Горизонт Чорного моря зливався з нічним небом. Біснуваті відблиски пожежі метушились на посічених вибухом трупах моряків. Тіла окупантів ковзали у калюжах власної крові. Рвонуло. Дуплетом. Один вибух поглинув другий. Корабель сколихнуло. Сара вивалилась зовні. Поковзнулась на липкій крові і розтяглась на палубі. Борт стрімко почав підійматись вгору. Крейсер окупантів тонув. Десь згори звалилась Сніжана. Хижо блиснула очима. Спробувала піднятись і одразу завалилась набік. Підтягла понівечену ногу. Шмагнула поглядом палубу та вхопилась за канат. Потягла себе до борту. Шум моторів розсік шипіння та тріск вогню. Наближались катери окупантів. Загроза опинитись в лещатах катів стрибала ліхтарями на хвилях. Рев двигунів витіснив із Сари думки. Залишилась одна – в полон живими не здаватись. Сара озирнулась на Ахтема. Не ворушився, непритомний. Перевірила зброю. 2 набої. Лише 2. А в групі 3. Живими не здаватись. Глянула на Сніжану. Зустрілись поглядами. В зіницях подруги демонічно танцювало полум'я. Сара закинула голову. Знайшла небо. Прийняла рішення. Закислі повіки продерли шпарку у зовнішній світ. Очі вразило яскраве світло. Ахтем замружився. «Шо ти щуришся, фраєр?» Смішок Ахтема перейшов у скрекотіння. Облизав спечені губи. Сніжана піднялась з табурета на милиці. Її дратувала санітарія палати, стерильний запах госпіталя і сувора ввічливість персоналу. Перевела погляд на Сару. «Я би...» – торкнулась милицею стегна Ахтема. «Грохнула би там обох!» Сара поправила білий халат поверх форми і промовила. «Так і да? А шо? Кудой ти гребла? На Зміїний? Кудой ти нас на горбу волокла, плавчиха?» «На Кароліно Бугас». «Шо? А, дура!» «А шо? Нас таки знайшли, виводили». «Наші. А шо би то були не наші? І шо? Наказ живими не здаватись». «Снежа, не роби мені скандал. Одна масліна оставалась», – збрехала Сара, не відводячи погляду. «Я не могла порішати, хто з вас хуже поц. Прийшлось хапати обох». Примітка. Масліна. Тут куля або набій.
Тю, так ти його могла втопити, а мене шмальнути, і баста. Греби сама куди хочеш. Артем розтягнув сухі губи. Що ти либишся? Я тепер тут всю війну проваландаю, ех? А що ділать? Сніжана цикнула крізь зуби і пострибала на милицях до вікна. Притулила чоло до шибки і знову гучно зітхнула. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.